как тебе такое, Илон Маск? Тебя даже знают на Донбассе, ух ты. Тут нечего делать. Вообще нечего делать. Нет, я и без тебя знаю, что тут лучше уже не будет. Было б чудо, б не сидела ты в жопе вот такой мира. Привет, Донбас. Друзі, якщо ви живете на лінії фронту, якщо ви мрійники, ви здійснете свою мрію і зрозумієте, що ви можете міняти світ навколо себе. Здравствуйте, Валентин. Почти добрався до верха. Я к Гімалаям буду готов. Стріляю, падаю.